Ну, найперше, хочу сказати, що будь-який акт виконаних робіт, який здає нам підрядник, ми його перевіряємо не тільки стандартними процедурами технічного нагляду, авторського нагляду, а ще так само через порушене кримінальне провадження з метою через проведення саме криміналістичних експертиз, підтвердження обсягів виконаних робіт і їх вартості. Це перше. Тому друге, відповідно, у нас є оптимістичні настрої. Ми зараз бачили з вами вулицю Синявіна. Я очікую, що вона десь до середини листопада буде покладений вже асфальт. Ми ставимо задачу до середини листопада. Залишилося 2 тижні. Нічого сложного там вже немає. Дренаж вони уклали. Зараз іде укладка піска. Дорога ця з геотекстилем. І потім, відповідно, шар щебеневий і вже безпосередньо асфальту. Тому ми очікуємо, середина листопада вже ми зробимо до кільця дорогу. Паралельно, в зв'язку з цим, ми вже кажемо про те, що протягом місяця ми маємо зробити так само споруди, які ви бачите позаді нас стоять. Це для того, щоб вигнати і покласти на них балки. Це десь буде листопад, плюс-мінус. Я думаю, що в грудні місяці ми вже побачимо споруди тут, побудовані на цих з'їздах, вже поверх ґрунту, не те, що під землею, а те, що вже на видноті. Плюс винесення Лепської лінії, підняття її для того, щоб вона не заважала руху. І залитий монолітна плита на самому мостопереходу. Відповідно, вже роботи будуть в грудні місяці по великій насипі. Я хотів би сказати, що це 160 тисяч тонн суміші піщаної, щебеневої, це геотекстиль і це георішітка, яка має сюди вкластися для того, щоб це було міцно і на віка. Ось, в принципі, наші такі прогнози. Ну, чесно, тим більше, що і обласна влада, і місцева влада, і Кабінет міністрів всі доклалися, народні депутати, тут кошти абсолютно всіх. Я сьогодні тому на запрошення Андрія Анатолійовича приїхав для того, щоб сам пересвідчитись. Роботи йдуть, дійсно. Частина робіт просто взагалі там не видно, да, з цього боку, там, де люди наші херсонські, я маю на увазі там фабрику і так далі, але Синявіна робиться, дійсно, там засипано. Я, правда, від будівельників почув не 15 листопада, а 15 грудня, коли буде вже асфальт фактично до кругу, але паралельно тут будуть зараз вестись роботи, тобто вже будуть стіни складатись для того, щоб робити з'їзд в напрямку Береславського. А з іншого боку, вони, як обіцяють, там до березня зроблять повністю насип в сторону кільця, і таким чином перший етап буде закритий і перший транспорт може поїхати. Чесно скажу, навіть Господь Бог допомагає будівельникам, ви бачите, які погоди, тому просто буде соромно, якщо і цей раз там будівельники не будуть виконувати своїх обов'язків. Я вважаю, місцева рада, обласна рада, Кабінет міністрів України, народний депутат все зробили для того, щоб забезпечити фінансовим ресурсом. Тепер, я скажу так, відповідальність покладається на будівельників, які зараз, от ми пройшли тут фактично біля кілометра, пройшли разом тут, ви бачили, дуже великий об'єм робіт зроблен, але херсонці чекають не процесу, херсонці чекають результату. Багато чого обіцяли, але ми повинні отримати результат. Будемо сподіватися, що все-таки до квітня перші херсонські машини поїдуть через цей переїзд. Вже, чесно скажу, навіть соромно щось обіцяти. Ми кожен раз обіцяємо, люди чекають результату. Тому хотілося б, Андрій Анатолійович, щоб все-таки будівельники так відпрацювали, щоб те, що ми обіцяємо, все-таки збулося. Скільки коштів освоєно на сьогодні?